на руках міститься мільйони бактерій, і в сучасних умовах тим більше, що різні віруси. Треба цю процедуру робити постійно. Михайло Бойко вже не рахує, скільки разів за добу миє руки. Жартує, збився на другому десятку. Те, що бактерії живуть усюди, а наше тіло – справжній інкубатор для них, знає ще зі школи. В школі саме через мікроскоп ми робили дослідження і бачили, скільки реально знаходиться на поверхнях рук, на поверхні шкіри бактерій. І це, звісно, лякає, хочеться їх постійно змити, але ми живемо у світі бактерій, без цього ніяк. Мікроби розлітаються у повітрі і осідають на предметах під час кожного нашого руху. Найбруднішими вважаються мобільні та стаціонарні телефони, столи, кнопки ліфта, вимикачі, світла, дверні ручки та гроші. Комфортно почуваються мікроби і на вологих поверхнях, звідти і потрапляють на руки людини. Антисептики обов'язково наносити потрібно на сухі руки. Коли на мокрі руки наносите антисептик, одягаєте рукавички, створюється парниковий ефект і відповідно може бути дерматити, навіть опіки. Тому акцент на те, що обов'язково антисептик на сухі руки. Мити руки дерматологи радять теплою водою. Гаряча вода може призвести до подразнення шкіри. Головне – добре намилити і довгенько потерти. Ретельно вимиваємо фаланги пальчиків, де більше скоплюється мікробактерії. Потім ретельно змиваємо миючий засіб під проточною водою. У правила гігієни в період пандемії з'явилось нове – витирання рук виключно одноразовим рушником і закручування крану серветкою. Насухо витираємо, насухо. Останньою серветочкою закриваємо кран і викидаємо відповідальну відтечку. Використання антисептику – це окрема процедура. Перший етап – долоня об долоню, захвачуючи великий пальчик і кісті. Кожен етап проводиться не менше 5 разів. Другий етап – долоня об тильну поверхню кісті. Третій етап – долоня об долоню, перекрещуючи пальці. Четвертий етап – дуже легко запам'ятовується, 4 пальчика в замочок. Ми 6 етапів не пройшли, у мене вже сухі руки, я можу взяти ще одну порцію. П'ятий етап – це 5-й пальчик, захвачуємо в закриту долоню і круговими рухами. І 6-й етап – це 5 пальчиків разом втираємо в долоню лівої руки. У разі, якщо під рукою проточної води немає, врятують рукомийники. В них треба заливати кип'ячену воду, кажуть спеціалісти. Дотриматись усіх сучасних правил вирішила і я. Великий пальчик і витримати всі пальчики, бо там, де ноги, великий. І ретельно змиваєте водою. Тепер мої руки стерильні. Намиті руки – ворота для хвороб, зокрема отитів, респіраторних захворювань, запалення легенів, гепатиту А, а сьогодні ще й смертоносного ковіду. А врятувати може проста звичка тривалістю до 1 хвилини. Олена Гук, Сергій Кошарський, новини, телеканал «Віта».